Як полюбити дощ? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Мамо, знову дощ. Я не хочу дощу. Я хочу на вулицю. Мені нудно. Так розпочався день Маринки. І, звісно ж, її батьків. За вікном і справді, як з відра, лив дощ. І жодного сухого місця не було. Ні під кущиком, ні під камінчиком. Усе було мокрим, холодним і слизьким. Неприємно. Жодна парасолька не допоможе. А так хочеться на вулицю. Бо ж дощ не дощ, а літо. То взимку можна мультики дивитись і казки читати. А сьогодні хочеться на вулицю. Маринко, ну що поробиш? Дощ. Він незабаром закінчиться, та підемо на вулицю. Обізвався тато, рятуючи ситуацію. Не хочу дощу, хочу сонечко. Дівчинка набурмусилась, і з її очок теж полився, як із маленької ліки, дощик. Дощик, що сповіщав про наближення домашньої грози. Маринка любила повередувати. У дощ вона хотіла сонечка. Коли спекотно капризувала, побажала дощу і прохолоди. Ну, як казав тато, все не вгодиш нашій бабці. Та іноді тато був не в гуморі. Мама стомлена, бо домашній дощик закінчувався взаємними образами та сварками. Певно, і сьогодні був той день, коли погода за вікном створила погоду у квартирі. Маринка сиділа і хлипала носом, мама готувала сніданок, час від часу кидаючи погляди блискавки на малу, а тато десь подівся. Може, втік на роботу чи пішов під дощ, бо він дуже не любив, коли доня капризувала. Дівчинці від того стало ще сумніше, бо ж вони планували сьогодні всі разом піти до озера, подивитись на лебедів. От халепа той дощ. Бека. Маринко, айдино сюди, почулось татове. Дивись, яку я тобі одежинку відшукав на дощ. У татових руках щось блищало, переливалось і голосно шелестіло. Що то, тату? То дощовики. Ми із мамою, коли ще були зовсім молоді і коли тебе ще не було, їздили в Карпати. А там часто йдуть дощі, і ми ходили в таких одяганках. Зручно і не потрібно парасольки. Головне – взути на ноги гумові чобітки. То що, поки мама готує сніданок, йдемо на озеро? Запитав тато. «Ага, йдемо!» Радісно відізвалась Маринка, на ходу взуваючи яскраво-рожеві гумовики. Дорогою дівчинка щебетала, реготала так, що на них обертались перехожі, які поспішали під своїми різнокольоровими парасольками. Дехто з цікавістю розглядав яскраве вбрання донечки та тата, усміхались і підморгували до них. А Маринка, забувши про свій поганий настрій, годувала лебедів та співала свою улюблену пісеньку. Навіть лебеді, роззявивши дзьоби та широко розплющивши очі, слухали концерт від Маринки. А потім її співом та модним вбранням захопився і дощик. Він спочатку грав на своїх інструментах тихіше, а потім взагалі перестав. Лиш поодиноко кидав на дощовик дівчинці краплинки, щоб та не знімала його. Бо ж це так весело – бігати у гумових чобітках та дощовику, співати пісні та любити дощ.